Та до інших новин. До свого 100-річного ювілею Херсонська міська лікарня імені Афанасія та Ольги Тропіних вже провела чимало урочистих заходів. Серед них і урочисте освячення лікарні, і видання книги «Історії медичного закладу». Все це – яскравий доказ того, що лікарня протягом сторіччя береже свою історію та пишається нею. Дорогая, любимая Тропинка, позволь пред гордым именем твоим смиренно преклонить колени. Такими теплими та щирими словами цього дня ділилися ветерани праці та колишні працівники лікарні одне з одним та сьогоднішнім колективом. Всі вони не один рік пропрацювали у дружній теплій атмосфері лікувального закладу, тож кожен має що згадати та чим похвалитися. Я від імені присутніх тут ветеранів, керівників, можу сказати спокійно, ми раді, що після нас залишилась така зміна. Да. Практично пройшло отак, і спасибі, що ви знаходите подальший розвиток, подальший удосконалення організаційних заходів і в організації роботи, і в організації лікувального процесу. Спасибі вам. Сьогодні у теплій сімейній атмосфері у кабінеті головного лікаря всі – і колишні працівники, і сучасні завідуючі відділеннями – не лише діляться спогадами. Для них, хто поклав не один рік свого життя для розвитку лікарні, підготували почесні дипломи – календарі та, звісно, квіти. Придумали такі дипломи, кожному вручені дипломи, де засвідчується, цей диплом засвідчує, що є наша легенда лікарні. І особливо за те, що ці люди внесли такий особистий внесок в розвиток нашої лікарні, зберегли, примножили її історичну спадщину. І всі ті розробки, які були під їхнім керівництвом, вони були великою нагодою для нас, для наших поколінь. Більш молодих, да й, мабуть, навіть наступних поколінь. Сьогодні лікарня імені Тропіних не лише пишається вже існуючими надбаннями, а й має чітко сформульовані плани на майбутнє. Це і придбання нового обладнання для відділення офтальмології, якого на сьогоднішній день не має жодна клініка міста. На сьогоднішній день ми маємо великі досягнення в цьому напрямку. І, наприклад, наше офтальмологічне відділення славиться сьогодні дуже унікальними операціями, які проводяться на півдні України. Наше ендокринологічне відділення застосовується разом з хірургічним відділенням, теж сучасні методи лікування і цукрового діабету, і їх ускладнень. Також на базі травматологічного відділення сьогодні цілодобово надається спеціалізована допомога як травмпунктам, так і відділенням. І, до речі, там сьогодні лікуються, за рік туди звертається близько 12 тисяч постраждалих, із них десь 1200-1400 кожного року лікуються на стаціональних умовах. Це, безумовно, така важлива такий відрізок нашої роботи. Збиратися разом у теплому сімейному колі всього колективу стане доброю традицією для всіх присутніх. Адже саме такі зустрічі допомагають зберігати історію. Не лише самого закладу, а й кожного окремо взятого працівника у ньому.